Sûr. Те, що моя допомога потрібна, і якщо це врятувало, то впадає не, я казав, хоча б одне життя бійця, який стане потім в стрій, то моя робота не була даремна. В інший час ми можемо сміятися, ми можемо, ну, просто сидіти, розмовляти, всі разом 10 людей за столом, 12. От у нас, ну, сім'я зараз, дійсно сім'я. От, і тому, по-перше, спати, а по-друге, просто розмовляти. І не про війну, не про те, в чому ми живемо, там, не про кров, просто про щось позитивне, згадувати, що там в мирному житті у нас у кожного є сім'ї, там якісь домашні улюбленці, от про це ми говоримо.